Дві третини дітей, яких мали оздоровити цього року, вже відпочили у таборах. Таку інформацію озвучили на засіданні міжвідомчого штабу з проведення оздоровлення та відпочинку дітей. Цього року дітей приймало більше, ніж 500 закладів. 6 з них – оздоровчі табори, решта – пришкільні. Майже 400 дітей відпочили в артеку. Оздоровити вдалося 90% сиріт та дітей з багатодітних сімей. Деяким не поталанило відпочити через сімейні проблеми. Це складність підбору дітей саме тих осіб, які потребують особливої уваги, що батьки не готові і не бажали готувати дітей до оздоровчої кампанії, мотивуючи це тим, що вони не мають можливості придбати дітям особисті речі, особисті гігієни, одяг, взуття та спортивний інвентар. Ви повинні інформувати, як ніхто, про те, що в такому-то районі не може виїхати 20 дітей з вашого району по тій причині, що малозабезпечена сім'я не може одягнути. Я так думаю, це питання влади. І це буде недопустимо, коли влада ці питання не вирішить.